січня 2020 року Верховна Рада ухвалила закон освіту про повну загальну середню освіту. За цей закон проголосувало 327 народних депутатів. Наразі ми очікуємо підписання закону президентом України. Закон містить ряд новацій, які стосуються саме шкільної реформи. І цей закон на законодавчому рівні закріпляє відповідно принципи дитиноцентризму і педагогіки партнерства. Основні новації, які містить закон, стосуються учнів, вчителів, батьків і освітніх управлінців. Зараз зупинюсь на окремих моментах. Так, основні новації для учнів – це доступність навчання. Тобто дитина за місцем проживання має йти в ту школу, яка знаходиться на тій території, де проживає дитина. Це побудова індивідуальної освітньої траєкторії для дитини. Якщо дитина займається відповідним чином якимись поглибленими предметами, або якщо дитина має особливі освітні потреби, то для неї відпрацьовується відповідна освітня траєкторія. Вибір предметів учнями, педагогічна доброчесність. Відповідно, діти, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, зможуть на законодавчому рівні отримати право здобувати повну загальну середню освіту, якщо вони знаходяться на стаціонарному лікуванні і на тривалому стаціонарному лікуванні.